Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ каже, що не хоче воювати. А Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше. Це ще не аксіома, але вже не гіпотеза. Пані та панове, 2 дні тому я був на Донбасі, на лінії розмежування юридично між Україною і тимчасово окупованими територіями. Фактично розмежування між миром і війною, де з одного боку дитячий садочок, а з іншого снаряд, що влучив в нього. З одного боку школа, а з іншого снаряд, що прилітає на шкільний двір. А поруч 30 дітей, які йдуть, ні, не в НАТО, а на уроки, до школи. У когось фізика. Знаючи її елементарні закони, навіть діти розуміють, наскільки безглуздо звучать заяви про те, що обстріли ведуться з боку України. У когось математика. Діти, звичайні діти, без калькулятора можуть порахувати різницю між кількістю обстрілів у ці останні 3 дні і згадками про Україну у цьогорічному Munich Security Report. А у когось дітей історія. І коли на шкільному підвір'ї з'являється воронка від бомби, у дітей з'являється питання. Невже світ забув свої помилки ХХ століття? До чого призводять спроби умиротворення? Як питання «Навіщо вмирати за Данциг?» обернулося необхідністю вмирати за Дюнкерк і за десятки інших міст Європи і світу, ціною у десятки мільйонів життів. Це страшні уроки історії. Я лише хочу переконати, що ми всі з вами читали одні й ті ж самі книжки. А отже, однаково розуміємо відповідь на головне питання – як так сталося? Що у 21 столітті в Європі знову йде війна і гинуть люди. Чому вона триває довше, ніж Друга світова війна? Як ми дійшли до найбільшої безпекової кризи з часів Холодної війни? Для мене, як для президента країни, що втратила частину своїх територій, тисячі людей, і біля кордонів якої зараз стоїть 150 тисяч російських військових, техніка і важке озброєння, так от, для мене відповідь очевидна. Архітектура світової безпеки крихка, потребує оновлення, правила, які світ погодив десятки років тому, вони більше не працюють, не встигають за новими загрозами, недієві для їх подолання. Це сироп від кашлю, коли потрібна вакцина від коронавірусу. Системи безпеки повільна, вкотре дає збій через різні речі, важливі через егоїзм, самовпевненість, безвідповідальність держав на глобальному рівні. Як наслідок, злочини одних і байдужість інших. Байдужість, яка робить співучасником. Символічно, що я кажу про це саме тут. 15 років тому саме тут Росія заявила про намір кинути виклик глобальній безпеці, чим відповів світ – умиротворенням. Результат – щонайменше анексія Криму і агресія проти моєї держави. ООН, яка має захищати мир і світову безпеку, не може захистити себе, коли порушується її статут, коли один із членів Радбезу ООН анексує територію однієї із засновниць ООН, а Кримську платформу – формат, мета якого деокупація Криму мирним шляхом і захист прав кримчан, сама ООН ігнорує. 3 роки тому саме тут Ангела Меркель сказала, хто підбере уламки світового порядку. Тільки всі ми разом. Аудиторія аплодувала стоячи. Але, на жаль, колективні овації не переросли у колективні дії. І зараз, коли світ говорить про загрозу Великої війни, постає питання, а чи лишилося що підбирати? Архітектура безпеки у Європі та світі майже зруйнована. Пізно думати про ремонт, час будувати нову систему. Людство робило це двічі, сплативши надто високу ціну. 2 світові війни. У нас є шанс зламати цю тенденцію, поки вона не стала закономірністю, і почати побудову нової системи до мільйонів жертв, маючи давні уроки Першої і Другої світової війни, а не власний досвід можливої, не дай Боже, третьої. Я казав про це тут і на трибуні ООН, що у 21 столітті більше немає чужої війни, що анексія Криму і війна на Донбасі – це удар по всьому світу. І це не війна в Україні, це війна в Європі. Казав на самітах, казав на форумах у 2019 році, у 2020-му, у 2021 роках. Невже світ зможе почути мене у 2022-му? Це вже не гіпотеза, але ще не аксіома. Чому? Потрібні докази, вагоміші, ніж слова у Твіттері чи заяви у засобах масової інформації. Потрібні дії саме світу, а не тільки нам. Ми будемо захищати свою землю, маючи підтримку партнерів чи не маючи. Надають нам сотні одиниць сучасної зброї чи 5000 шоломів. Ми цінуємо будь-яку допомогу, але всі ми маємо розуміти, це не благодійні внески, про які Україна має просити чи нагадувати. Не благодійні жести, за які Україна має низько вклонятись. Це ваш внесок у безпеку Європи та у безпеку світу, де Україна 8 років є щитом. Надійним, до речі. І 8 років стримує одну з найбільших армій світу, яка стоїть вздовж наших кордонів, а не на кордонів країн Європейського Союзу. І гради летіли у Маріуполь, а не у європейські міста. І слава Богу. І після боїв у майже півроку зруйнованого аеропорт у Донецьку, у нас, не десь, не у Франкфурті, і гаряче завжди на Авдіївській промці. Там було дуже гаряче останні дні, а не на Монмартрі. І жодна країна Європи не знає, що таке військове поховання щодня в усіх регіонах держави. А жоден європейський лідер, що таке регулярні зустрічі з родинами загиблих. Хай там як. Ми будемо захищати свою прекрасну землю. Стоїть у нас на кордоні 50 000, чи стоїть 150, чи 1 мільйон солдатів будь-якої армії. Щоб дійсно допомогти Україні, не потрібно сказати, скільки їх, скільки цих військових, скільки техніки. Потрібно сказати, а скільки нас. Щоб дійсно допомогти Україні, не треба постійно говорити про дати ймовірного вторгнення. Ми будемо захищати свою землю і 16 лютого, і 1 березня, і 31 грудня. Нам набагато більше потрібні інші дати. І всі чудово розуміють, які. Завтра в Україні День Героїв Небесної Сотні. 8 років тому українці зробили свій вибір. Багато хто віддав за цей вибір своє життя. Невже через 8 років після цього Україна має постійно закликати до визнання європейської перспективи? З 2014 року Росія переконує, що ми обрали помилковий шлях, що у Європі нас ніхто не чекає. Хіба не Європа має постійно говорити і доводити діями, що це є неправда? Хіба не Європа має сьогодні сказати, наші громадяни позитивно ставляться до вступу України в Союз? Чому ми уникаємо цього питання? Хіба Україна не заслуговує на прямі, на чесні відповіді? Це ж стосується і НАТО. Нам кажуть, двері відкриті, але поки що стороннім вхід заборонено. Якщо не всі члени Альянсу хочуть нас бачити, або всі члени Альянсу не хочуть нас бачити, скажіть чесно, відкриті двері – це добре, але нам потрібні відкриті відповіді, а не роками не закриті питання. Хіба право на правду не входить до наших розширених можливостей? На кращий час для неї – найближчий час. Найближчий саміт у Мадриді. Російська Федерація заявляє, що Україна прагне вступу до Альянсу, аби повернути Крим силовим шляхом. Тішить, що слова «повернути Крим» з'являються у їхній риториці. Але вони неуважно читали статтю 5 статуту НАТО. Колективні дії передбачені для захисту, а не для нападу. Крим і окуповані райони Донбасу неодмінно повернуться в Україну, але тільки мирним шляхом. Україна послідовно виконує нормандські домовленості і Мінські. Їхній фундамент – беззаперечне визнання територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Ми прагнемо дипломатичного врегулювання збройного конфлікту. Я підкреслю, виключно на основі міжнародного права. То що ж насправді відбувається зараз у Мінську, у мирному процесі? 2 роки тому з президентами Франції, Російської Федерації, з канцлером Німеччини ми домовились про повномасштабне припинення вогню. І Україна ретельно дотримується цих домовленостей. Ми максимально стримані на тлі постійних провокацій. Ми постійно вносимо пропозиції в рамках Нормандської четвірки і тристоронньої контактної групи. І що ми бачимо? Снаряди, кулі з того боку гинуть, зазнають поранень наші бійці, мирні громадяни, руйнується цивільна інфраструктура. Останні дні стали особливо показовими. Сотні масованих обстрілів із забороненими мінськими домовленостями озброєння. Важливо також припинити, обмежувати допуск спостерігачів ОБСЄ на тимчасово окуповані території України. Їм погрожують, їх залякують. Заблоковано вирішення всіх гуманітарних питань. Ще 2 роки тому я підписав закон про безумовний допуск представників гуманітарних організацій до утримуваних осіб, але на тимчасово окупованих територіях їх просто не пускають. Після 2 обмінів полоненими цей процес заблоковано. Хоча Україна передавала погоджувальні списки. Нелюдські катування та тортури до смерті у сумнозвісній тюрмі «Ізоляція» в Донецьку стали символом порушення прав людини. Відкриті нами у листопаді 2020 року 2 нові КПВВ у Луганській області так і не запрацювали. І тут ми бачимо відверту обструкцію. Під надуманими приводами Україна робить все можливе, аби зрушити обговорення і політичних питань. У тристоронній контактній групі у Мінському процесі лежать пропозиції, лежать драфти законів, але все заблоковано, ніхто про них не говорить. Україна вимагає негайно розблокувати переговорний процес. Разом з тим, це не означає, що пошуки миру обмежені виключно ними. Ми готові шукати ключ до закінчення війни в усіх можливих форматах, на усіх майданчиках. Париж, Берлін, Мінськ, Стамбул, Женева, Брюссель, Нью-Йорк, Пекін. Мені не важливо, в якій точці світу домовлятись про мир в Україні. Неважливо за участі 4 країн, 7 чи 100 країн. Головне, щоб серед них була Україна і щоб була Росія. Що дійсно важливо, це розуміння, що мир потрібен не лише нам. Мир в Україні потрібен світу. Мир і відновлення цілісності у міжнародно визнаних кордонах. І тільки так. І сподіваюся, ніхто не думає про Україну як зручний вічний буфер між Заходом і Російською Федерацією. Цього не буде ніколи. Цього ніхто не допустить. Інакше буде питання, хто наступний? Держави НАТО змушені будуть захищати одна одну. Хочеться вірити, що Північно-Атлантичний договір і стаття 5 будуть дієвішими, ніж Будапештський меморандум. За відмову від 3-го у світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки. Тієї зброї у нас немає. Безпеки у нас немає також. Немає і частини територій нашої держави, що за площею, до речі, більше, ніж Швейцарія, Нідерланди чи Бельгія. А головне, немає мільйонів наших громадян України. Усього цього немає. Отже, дещо є. Є право. Право вимагати перейти від політики умиротворення до забезпечення гарантій безпеки і миру. З 2014 року Україна 3-чи намагалась скликати консультації держав гарантів Будапештського меморандуму. 3-чи. І, до речі, безуспішно. Сьогодні Україна зробить це в 4-те. Я як президент вперше, але і Україна, і я робитиме це востаннє. Я ініціюю проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. Скликати їх доручено міністру закордонних справ. Якщо вони знову не відбудуться, або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює, і усі пакетні рішення 94-го року були поставлені під сумнів. Також я пропоную найближчі тижні скликати саміт держав постійних членів Ради безпеки ООН за участі України, Німеччини та Туреччини з метою розв'язання безпекових викликів у Європі і напрацювання нових дієвих безпекових гарантій для України. Гарантії сьогодні, поки ми не є членом оборонного альянсу і фактично знаходимося у сірій зоні, у цій зоні. У безпековому вакуумі. Що ще ми можемо зробити зараз? Продовжити дієво підтримувати Україну та її обороноздатність, надання чіткої європейської перспективи, наявних для країн-кандидатів інструментів підтримки, чітких, осяжних часових рамок вступу в альянс. Підтримати трансформації в нашій країні, створити для України фонд стійкості і відновлення, і програму ленд-лізу, постачання новітніх озброєнь, техніки, обладнання для нашої армії. Армії, яка захищає всю Європу. Виробити ефективний пакет превентивних санкцій для стримування агресії, гарантувати енергетичну безпеку України, забезпечити її інтеграцію в енергетичний ринок Європейського Союзу, коли Nord Stream 2 використовується як зброя. Всі ці питання потребують відповідей. І поки замість них тиша. І поки буде тиша, тиші не буде на сході нашої держави, на сході України, тобто у Європі, тобто у цілому світі. І сподіваюсь, це нарешті розуміє весь світ, розуміє Європа. Пані та панове, я дякую всім державам, які сьогодні підтримали Україну. І словом, і деклараціями, і конкретикою, конкретною допомогою. Тим, хто сьогодні на нашій стороні, на стороні правди, на стороні міжнародного права. Я не називаю наших друзів поіменно, не хочу, аби деяким іншим країнам сьогодні було соромно. Але це їх справа, це їх держави, це їх карма, це на їх совісті. Щоправда, не знаю, як вони зможуть пояснити свої дії 2 вбитим і 3 пораненим вже сьогодні українським солдатам, а головне 3 дівчатам з Києва, одній 10, другій 6, третій всього рік. Сьогодні вони лишились без батька о 6 годині ранку за центральноєвропейським часом, коли український розвідник капітан Антон Сідоров загинув внаслідок обстрілу з артилерійською зброєю, що заборонена Мінськими угодами. Я не знаю, про що саме він подумав у останню мить свого життя. Він точно не розумів, яка адженда потрібна для зустрічі, щоб закінчити війну на сході нашої держави, але він точно знає відповідь на питання, яке я озвучив на самому початку. Він точно знає, хто з нас бреше. Вічна пам'ять йому, вічна пам'ять усім загиблим сьогодні і за роки війни на сході нашої держави. Дякую.